Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. ₹501 380 застави визначили водієві, який 29 грудня на проспекті Злуки у Тернополі на смерть збив 27-річного пішохода. 72 пільгових квитки на сайті «Укрзалізниці» придбали люди з інвалідністю від 17 січня. Тернополянка Людмила Поліщук не змогла скористатись новою послугою. Кореспонденти новин з'ясовували, чому. Тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина фінішувала 35-ю у гонці спринті на 7,5 кілометрів на Кубку світу у Італії. Олена Підгрушна зійшла з дистанції. ₹501 380 застави визначили водієві Ярославу Перегінцю, який 29 грудня на проспекті Злуки збив на смерть 27-річного Олега Ломачинського, повідомив захисник сім'ї загиблого Юрій Гордєєв. Засідання відбувалось у Тернопільському апеляційному суді. Там побувала наша знімальна група. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. У судовій залі ми нарахували понад півсотні людей, які прийшли підтримати рідних загиблого Олега Ломачинського. У першому ряду початку судового засідання очікують батьки хлопця. На лаві підсудних – 55-річний Ярослав Перегінець. О пів на 12-ту суддівська колегія займає свої місця. Головуюча Ірина Тиха оголошує матеріали провадження. Наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, що навпроти будинку 4А по проспекту Злуки, в місті Тернополі водій Перегінець, не зменшив швидкості руху, не зупинився, щоб надати дорогу пішоходам. По нерегульованому пішохідному переходу пішохід Ломачинський, маючи об'єктивну можливість завчасно виявити його, водій Перегінець зменшив швидкості руху, не дав йому дороги, а продовжуючи ричати на нього наїзд на нерегульованому пішохідному переході. В результаті чого пішохід отримав тілесні ушкодження, від яких помер в приміщенні Тернопільського обласної лікарні. За вчинення кримінального правопорушення Тернопільський міськрайонний суд призначив Ярославу Перегінцю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. Він мав закінчитися 24 лютого 2019 року. Захисник підозрюваного подав апеляційну скаргу. Апеляційні скарги захисник підозрюваного просить ухвалу слідчого судді скасувати, встановити новий клас, стосувати до його підзахисного запобіжний захід у виді домашнього арешту. Якщо суд прийде до переконання про необхідність залишення такого запобіжного заходу, як обраний моєму підзахисному Перегінцю, то в такому разі я прошу визначити в цій ситуації розмір застави. Слово надають підсудному. Прошу пробачення, я не хотів, щоб сталося. Я не хотів, щоб так сталося. Державний обвинувач у справі Петро Шиманський висловився проти пом'якшення міри запобіжного заходу. Підстава застосування підозрюваного запобіжного заходу від тримання під вартою і те, що він ґрунтовно підозрюється у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачено частиною другою статті 276 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання від 3 до 8 років позбавлення волі, це тяжкий злочин без альтернативної міри покарання. Судді йдуть у дорадчу кімнату. За 20 хвилин голова суддівської колегії Ірина Тиха оголошує постанову. Визначити підозрюваному Перегінцю Ярославу Валерійовичу 18.07.91 року заставу у розмірі 501 381 гривня. У випадку внесення застави покласти на Перегінця обов'язки з'являти до слідчого прокурора суду за першою вимогою не виключати з населеного пункту, в якому проживає, без дозволу слідчого прокурора суду отримувати спілкування з яким експертом у даному провадженні, здати слідчому на зберігання паспорту громадянина України для виїзду за кордону, сади електронний засіб контролю. Я не вважаю, що я маю право коментувати рішення суду, але на мою думку, особисту думку, воно не відповідає обставинам справи, воно є занадто м'яким. Не дай Боже такого горя, якого я маю зараз. І щоб він хоч трошки почув це горе, він навіть не хоче відповідати за те, що він зробив. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Зазначу, 29 грудня на проспекті Злуки автомобіль Toyota RAV4 наїхав на Олега Ломачинського. Чоловік переходив дорогу на нерегульованому освітленому пішохідному переході, коли на нього наїхала автівка. Травмований помер у лікарні. 3 січня винуватцю аварії визначили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Його родичі подали апеляцію, повідомив Юрій Гордєєв.
Тим часом у Галицькому районному суді Львова відбувся черговий розгляд справи щодо відсторонення від роботи хірурга Жидачівської районної лікарні Юрія Михайлюка. Його звинувачують у службовій недбалості, яка призвела до смерті 12-річного Романа Кулака. Суд оголосив перерву до завтра. Слухання продовжать 25 січня об 11:30. Зазначу, 4 січня цього року за рішенням Галицького районного суду Юрія Михайлюка відсторонили від роботи. 14 січня апеляційний суд Львова це рішення скасував, і лікар знову почав працювати. За словами батька Романа Кулака Володимира, 20 червня 2017 року хлопчик скаржився на біль у животі. Тоді його привезли у Жидачівську районну лікарню, де дитину лікував Юрій Михайлюк. Медики Жидачівської районної лікарні діагностували у хлопчика отруєння і тепловий удар. 21 червня Романа перевезли у Львівську обласну дитячу лікарню «Охмадит». Там лікарі діагностували у нього заворот тонкого кишечника, провели дві операції, але хлопчика не врятували. 27 червня Роман Кулак помер. 7 грудня 2017 року клінічна експертна комісія Міністерства охорони здоров'я України підтвердила, що дії 4 медиків – інфекціоніста, педіатра і 2 хірургів з Жидачівської районної лікарні – спричинили смерть 12-річного Романа, розповідає Володимир Кулак. Директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюг повідомив, що за попередньою версією сталося коротке замикання силових кабелів, у результаті чого і виникла вчора пожежа у тролейбусі, що курсує за першим маршрутом. 23 січня він проходив огляд. Зараз на підприємстві створена комісія, яка проводить розслідування цього випадку. Остаточна версія буде відома після висновків комісії за 2-3 дні, каже Андрій Мастюг. Наші кореспонденти побували у комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс», щоб з'ясувати, як проводиться огляд транспорту, скільки є тролейбусів на підприємстві та якого вони віку. Детальніше про це у сюжеті. Це територія комунального підприємства «Тернопільелектротранс». На його балансі 62 тролейбуси. Найстаршому тролейбусу 30 років. Щодня містом курсує 54 тролейбуси, які перевозять 40 тисяч пасажирів, повідомив директор «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюг. У підприємстві є 4 бригади, які проводять щоденний огляд тролейбусів. При заїзді на тролейбус у щоденний огляд перевіряється відповідно вихід штоків гальмівних циліндрів, рульові тяги, огляд зовнішній і відповідно чи спущені колеса і витік струму, який обов'язково, який впливає на фактори безпеки руху. Начальник служби рухомого складу цього підприємства Богдан Бурий розповів про графік технічного огляду тролейбуса, який загорівся вчора. Перед виїздом на лінію тролейбуси проводився щоденний огляд, а 22 числа він був на ТО-1, згідно графіку проведення технічного ТО-1. Експлуатація тролейбуса 10 років, але є згідно наказу, який видало Міністерство знову комунального господарства, є термін продовження до тих пір, виясниться необхідність продовження їхньої експлуатації. Тролейбус, який загорівся вчора, 1998 року випуску, придбаний в Чехії, де провели 2 капітальні ремонти. Курсував Тернополем 3 роки. На підприємстві є 25 таких тролейбусів марки «Шкода 15Т», повідомив директор «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюг. У нас всі одиниці техніки проходять щоденний огляд, проходять планові ремонти відповідно до графіків, але кабель – це такі речі, які візуально його неможливо виявити, тим більше це силовий кабель. У нас є випадки такі, що, от, наприклад, по кабелю, кабель має можливість і перенагрузки, і перепади напруги, і всі моменти, які може причинити даний випадок. Ну, скажімо так, що такий випадок є перший, вперше в нас. Відповідно, по підприємству є відреаговано, мною безпосередньо написане розпорядження провести перевірку, ретельну перевірку додатково окремо всіх силових кабелів у вузлах тролейбусів 15Т безпосередньо на згинах. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Начальник обласного управління Укртрансбезпеки Ігор Табака прокоментував, як проводиться огляд тролейбусів на підприємстві і вчорашню пожежу. Водій діяв правильно, він відчинив двері, дав змогу провести евакуацію людей, зняв токоприймачі
Хоча треба сказати, що спрацювала і система захисту, відключилося електропостачання на лінію. Кожен тролейбус має технічний журнал, в якому водій записує недоліки, які були виявлені під час експлуатації, і зміна слюсарів проводить обслуговування, огляд, і якщо необхідно, ремонт тих чи інших деталей. Рано водій приймає тролейбус, і після того, як він його приймає, він розписується в тому, що він прийняв справний тролейбус. На жаль, в 2014 році був прийнятий закон, який вів мораторій на перевірку суб'єктів господарювання, і перевірки до цього року не проводили. В цьому році перевірки відновлюються, і згідно графіку буде проведена перевірка і даного підприємства. Зазначив, вчора на вулиці Руська, 25 у Тернополі горів тролейбус, який курсує за першим маршрутом. За словами речника пожежно-рятувальної служби області Андрія Брика, травмованих у пожежі не було, усі пасажири вчасно покинули тролейбус. Зараз ви бачите відео, яке вчора відзняв о 13:30 тернополянин Юрій Войцишин. Пожежу ліквідовували 11 рятувальників і 3 спецмашини. Також проводилось досудове розслідування, до єдиного реєстру не внесено. Кримінальну справу не порушували, бо немає складу злочину і травмованих, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Матеріал про пожежу ви можете знайти на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. На 4 лютого перенесли судове засідання у справі щодо скасування реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю, яке є засновником газети «Свобода». Про це повідомила секретар Тернопільського окружного адміністративного суду Тетяна Порплиця. З позовною заявою звернулася обласна рада до управління державної реєстрації Тернопільської міськради, яке реєструвало товариство. Редактор газети «Свобода» Віктор Уніят розповів, що змісту позовної заяви не бачив. Детальніше у сюжеті. Перед судовим засіданням у коридорі працівники газети «Свобода», тернопільські журналісти, представники обласної спілки журналістів України, член організації «Правий сектор», є представник обласної ради. Головний редактор газети «Свобода» Віктор Уніят коментує позов обласної ради. Це означає реєстрацію і скасування і нашої діяльності газети «Свобода». Це, напевно, що прецедентно в всю Україну, бо такого ще не було. Фактично обласна рада і адміністрація не вийшли, були засновників. І відповідно до закону про роздержавлення комунальної землі, ми мусили виконувати цей закон фактично, і ми роздержавилися. На що вони написали в тій позовній заяві, ми не бачили, бо нас не залучили ні третьою стороною поки що. І просто прийшли знати, щоб попросити, що нас залучили третьою стороною, щоб ми могли мати хоча змогу себе захищати. Працівник газети «Свобода» Василь Томин розповів, що зараз у виданні працює 15 осіб. Якщо газету закриють, люди лишаються без роботи. Мені, наприклад, півроку лишилося до пенсії, і от обласна рада не дає добути навіть до пенсії. Стільки років, 44 роки стажу. Представник Тернопільської обласної ради за довіреністю Наталія Кайда назвала причину подачі заяви. Є порушення процедури. Якої саме? Не можу сказати. Це закрита інформація? Ні, відкрита. Ви будете в судовому розгляді, брати участь в судовому розгляді, зможете все це чути і бачити. Прихованих даних абсолютно немає. Коментує, чого очікує позивач обласна рада. Привели у відповідність відповідні записи в реєстрі, які здійснено до вимог чинного законодавства України. Перед судовим засіданням ситуацію прокоментував представник обласної організації Національної спілки журналістів Роман Заєць. Тут йде певний, я не знаю, конфлікт, не конфлікт, але певні якісь є неузгодження і 5-10. На сьогодні газета мала би бути вже роздержавлена. Секретар Тернопільського окружного адміністративного суду Тетяна Порплиця повідомила, що судове засідання у цій справі перенесли на 4 лютого. Ні, не буде. Суддя на лікарняному. А на коли перенесли справу? На 4.02.14. Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини. Керівник управління державної реєстрації Тернопільської міськради Василь Франків телефоном розповів, що державний реєстратор, на якого подали позов, написав заперечення.
72 пільгових квитки замовили у режимі онлайн особи з інвалідністю від 17 січня цього року. Про це нам сьогодні повідомив директор департаменту внутрішніх і міжнародних пасажирських перевезень «Укрзалізниці» Олександр Красноштан. За його словами, сервіс «Укрзалізниці» для осіб з інвалідністю запрацював у тестовому режимі тиждень тому. Раніше пільгові квитки можна було купити лише у касах на вокзалах. Як працює сервіс сьогодні, дізнавались наші кореспонденти. Тернополянка Людмила Поліщук – ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З 1991 року має статус особи з інвалідністю другої групи. Хоче їхати до подруги у Херсон. Жінка вперше намагається замовити пільговий квиток на сайті «Укрзалізниці». Людмилі Поліщук замовити квиток онлайн не вдалося. Сьогодні мені не вдалося. Але я сподіваюся, що на другий раз мені вдасться. Ну, не вдалося, може бути збій, програми, всяке може бути. Я на то ніколи не звертаю уваги. Якщо мені сьогодні не повезло, мені завтра повезе. Мені не конче, я пенсіонер. І в будь-який час можу поїхати. Директор департаменту внутрішніх та міжнародних пасажирських перевезень «Укрзалізниці» Олександр Красноштан пояснив, чому Людмилі Поліщук не вдалося замовити пільговий квиток онлайн. Бувають випадки, коли та чи інша особа з інвалідністю, конкретна особа з інвалідністю, не внесена до бази даних. У зв'язку з цим є на сайті у нас конкретний чіткий алгоритм, що треба робити і куди звертатись для того, щоб потрапити до цієї бази, для того, щоб мати можливість скористатися цим сервісом. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини. Як нам повідомив Олександр Красноштан, поки цей сервіс у тестовому варіанті працює лише на сайті. Згодом така послуга буде доступна у мобільному додатку. І на завершення про спорт. В італійському місті Андгольц-Антерсельва розпочався шостий етап Кубку світу з біатлону. Сьогодні відбулась гонка спринт на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок. Тернопільська біатлоністка Олена Підгрушна стартувала під номером 9. Лежачи, вона відстрілялась без промахів у стійці з двома промахами. Після зійшла з дистанції. Ще одна спортсменка з Тернопільщини Анастасія Меркушина стартувала під 77-м номером. Лежачи, відстрілялась одним промахом у стійці без жодного промаху і фінішувала 35-ю, програючи лідеру гонки з Чехії Маркеті Давидові у 1 хвилину 27 секунд. Другою фінішувала Кайса Макаряйнен з Фінляндії і третьою Марте Олсбю-Ройсаланд з Норвегії. І, на жаль, з одним ніхто з українок не відстрілявся чисто, на жаль, ніхто з українок не демонструє. І Віта Самаренко, 51-ша, 2 хвилини 5 секунд вона програла лідеру. Лідером, як я говорив до цього, є Кайса Макаряйнен, вона ним і... Зазначу, участь у шостому етапі Кубку світу з біатлону беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них троє спортсменів з Тернопільщини – це Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. Завтра о 15:30 в Андгольц-Антерсельві відбудеться гонка-спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків. Змагатиметься тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний. Трансляцію змагань ви зможете переглянути на UA-біатлон. За результатами сьогоднішньої гонки спринту у загальному рейтингу Кубку світу серед жінок перша трійка залишилась без змін. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці і на третьому словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. Олена Підгрушна змістилась на дві позиції і зараз займає 30-те місце. Анастасія Меркушина на 36-му місці, Юлія Джима на 37-му, Віта Семеренко на 38-му, Валентина Семеренко на 42-му місці і Юлія Журавок на 65-му місці. Загальний рейтинг Кубку світу серед чоловіків поки що без змін. На першому місці норвежець Йоханнес Тінгнес Бьо, на другому росіянин Олександр Логінов і на третьому француз Мартен Фуркат. Українські біатлоністи посідають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 26-му місці, Артем Прима на 35-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 74-му місці. І на сьогодні це всі новини. Нагадаю, більше інформації ви можете знайти на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. І наступний випуск новин дивіться уже завтра о 7:30. Про актуальні події в області вам розповідатиме моя колега Марія Котенко. Я ж прощаюся з вами, бажаю мирного вечора і до зустрічі тут завтра.